Українська без бар'єрів. Найстаріша громадська організація України «Січеславська просвіта» поновлює уроки Солов'їної. Вперше вона їх провела більш ніж 100 років тому. Востаннє українською там навчали ще на початку ХХ століття. Наразі курси поновили. Про мовний івент сьогодні в ефірі новин говоримо з головою «Січеславської просвіти» Сергієм Тютюнником. Вітаю вас. Добрий день. Тож розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це за проєкт, розмовний клуб, курс української мови. Вони тривали взагалі на 4 роки вже. Цього року ми вирішили трохи відмінити формат. Це будуть, крім курсів української мови, ще розмовні клуби. Попит на українську мову дуже великий. І попит на вивчення української мови дуже великий. За час з 24 лютого Січеславська просвіта працювала як волонтерський центр. Ми приймали біженців, прийняли тисячі родин. Багато з них питали, чи можна якось покращити свою українську мову. Бо бажання є, ми з вами чуємо українську мову навколо себе всюди. Як проходитиме курс? Це будуть тільки лекції чи ще й практика? Це обов'язково буде і теоретична частина, і будемо увагу приділяти практичній частині. Ми надамо можливість нашим відвідувачам більше розмовляти, будемо спонукати їх до розмов, до практики. Ми спільно будемо переглядати фільми, звісно, на українській мові, будемо їх обговорювати. Ми будемо запрошувати в якості гостей на свої курси членів Січеславської просвіти, наших друзів просвіти. Серед них це і філософи, і професори, і історики, релігознавці, священники. Я думаю, це будуть такі цікаві розмовні зустрічі, де відвідувачі зможуть практикуватися. Розкажіть, будь ласка, хто може долучитися до вашого клубу і чи потрібні для цього якісь базові знання? Базові знання точно не потрібні. Ну, є вони, це і добре. Всі ми, українці, повинні на якомусь рівні знати українську мову. Нашій Січеславській просвіті в цьому році 117 років. І свого часу це була еліта міста, еліта, кращі з кращих. Розповідаючи це, я хочу сказати, що вже давно настав час, коли естеблішмент дніпровський повинен звернути увагу на просвіту. Ми вирішили такий комбінований формат, і навчання українській мові, і спільне обговорення цікавих, важливих тем буде цікаво як для молоді, так і для старшого покоління. Як зареєструватися на ці курси і коли стартують перші уроки вже? Зареєструватись ви можете знайти в нашому телеграм-каналі «Січеславська просвіта» посилання на Google форму, там зареєструватись. На сторіночці Facebook «Січеславська просвіта» теж є повідомлення, анонс, і там можна зареєструватись. На сьогоднішній ранок я переглядав наші Google форми, і там зареєстрованих більше 60 людей. Наступного тижня почнемо збори груп для знайомства, для подальшої координації. Будемо так дізнаватися, які у людей очікування, які інтереси, будемо коригувати. Аби опанувати українську мову, скільки треба викласти з гаманця? Традиційно всі заходи в Січеславській просвіті для відвідувачів безкоштовні, традиційно. Тому я звернувся до деяких місцевих благодійників, до благодійних фондів, до персонально людей, яких потенційно вважаю такими, хто може долучитись до підтримки нашої діяльності, з пропозицією підтримати власне цей проект. Ми хочемо зробити такі заохочувальні подарунки для відвідувачів. Ось ця книжка, вона була в цьому році видана січеславськими просвітянами. Це добірка віршів Юрія Дорогана. Наразі курсів української багато. У чому родзинка розмовного клубу Січеславської просвіти? Наша родзинка буде в тому, що з одного боку ми розвернемося в бік відвідувача, в бік слухача, дамо йому більше можливості розмовляти, дамо можливість розмовляти з тим, щоб знімався оцей мовний бар'єр, щоб людина більше спілкувалась, більш впевнено себе відчувала і користувалися українською мовою в повсякденному житті. Перевага просвіти ще й в тому, що ми маємо дуже потужні зв'язки з інтелектуальними колами і в Дніпрі, і не тільки в Дніпрі. Дякую, що приділили нам час. Впевнена, учнівського дефіциту не матимете. Бажаю вам старанних слухачів. Дякую. Я нагадую, гостем нашої студії був голова найстарішої громадської організації України «Січеславська просвіта» Сергій Тютюнник. Говорили про відновлення оригінального курсу вивчення української мови.